Всім привіт! Починаємо мороночку по Ячменеві. Я вже один круг зробив, зараз зайшов на другий. Твердінь, звісно, не передати словами. Але помаленьку треба якось його зашкрабати. Так, ладно, буду працювати. 1,5 гектара. Є над чим попрацювати. Жаріще, звісно, ще така, що просто жопа. І що, якщо сьогодні не догору, то десь може завтра або післязавтра приїду і доб'ю. Так, ладно, погнали. Буду включатися, показувати.
Сашко. Ось такий кусочок я вже впиляв. Десь в мене трошки більше третьої частини вже є. Жара стоїть просто жопа. Приляку верне теж. Якби це було під пшеницю, я не знаю, його б ще прийшлося б дискувати. Від горбок четвертої ледь лізу. Медвіжняки. Ось тут воно якраз під грубком. Знизу ще більш-менш. Можна миритися. А ось тут от... Стріляй, воно не лізе. От є такі два місця, просто от не хоче лізти пнут і все. Йде, йде, йде і сам вилазить. Боже, як то його цього року повигорувати, блін, я навіть не знаю. Знизу нормально, а от під горбок пекло. А з цієї сторони з горбка то взагалі я мовчу, по три рази викидає. Що ще в нас? Зараз десь візь дома, яка не пуга. Поліз наверх, все, бачите? Зараз я вийду, покажу. Які тут приколи, блядь. Іде, і тільки пиздик. І зверху. Це просто жопа, блін, я не знаю. Дивіться, які бриляки. Тут брили, короче. А от моя нога, от дивіться, яка брила, блін. Чотири рази більше за мою ногу. Фу, блін, я вже задовбався, чесне слово. Це тут метрів зо 100 щемись. Приходиться по 3-4 рази здавати назад. Тому що плуга викидає просто-напросто і все. Так, ладно, буду я працювати якось помаленьку, не знаю, блядь, якось я його вигору. Ой, це просто п'єць. Ну що, закінчив я орати, вчора не доорав. Стемніло вже. Полишалося мені тільки від гори. Сьогодні приїхав,
відгорав знизу і отам от зверху відгорав, відгору дав. Тут кусочок оставив для того, щоб можна було під'їхати до куща, викорчувати, хочу ще цього куща викорчувати. Не знаю, потім на другий рік або приїду його вивору, або візьму диску, два сліда передискують і все легесенько. Все буде видно, коротше. А так, в принципі, коротше, якось виворилося. Ну, береляка така, що це просто жопа. Отамо на горбках, то взагалі просто геть плуга викидало. Не хотів навіть плуг лізти. Нічого, якось з горем пополам. Гектар 50, ну то гектар 60. Гектар 60 є. Не знаю, зараз ще думаю поїхати. Можна ще одного городу вивороти 30 сотих. Якщо сонце, в принципі, високо, можна поїхати. Я ще думаю, успію його до вечора вивороти. Так, ну що ж, поки що все. Переїжджаю на наступний город, там включаюся. Початок положен. Почав горати города. Орем одну сторону. Донизу, доверху поляха плуг. Тупо не хоче лізти. О, якщо буде видно, вискакує плуг під горбок. Два місяці засухи дали свій результат. Ну і з горбка такі глиби верне, що просто жопа. Тупо вискочив. Треба давати назад. От. Вот такий от пиздец. Такі глиби, що це просто що з чимось. Я не знаю. Плуг вискакує. Блять, скидає з борозни. Отака цього року оранка. А якщо почну чекати дощі, фіг я його спію все вивороти на зиму. Ладно, буду я працювати. Трошки вже виворав. Десь третю частину, мо трошки більше. Закінчив горати я цей город. Вчора не догорав, повалося стяжку. Така бреляка верне, що жопа. Даже не стяжку. А скубу вірвало. Купив у мене, поставив другу. Сьогодні приїхав до Урал. Солярка капає, блядь. Так. Я Урал дав від гору. В принципі, тут все. Зараз будемо переїжджати на наступний город. Будемо грати наступний город. Так, буду на городі, включуся, покажу. Заїхав ще на один город. Тут в мене гречка була. 30 з чимось сотих. Зараз ми його теж шпокнемо. Треба мене трошки заднього корпуса заглибити. Чуть-чуть. В принципі, ходе гарно. Нарешті, за 3 роки оранки втерся на більш-менш нормально плуг. І зараз стелить лялька. Так, що ж, буду я працювати.
результат снімлю, покажу. Ще дуже багато оранки в мене. Це тільки початок, що я виорав біля 2 гектарів з 15. Так що відео буде довге. Так, закінчу я горати. 30, тут більше трошки, 30, десь 33-34 сотих виорав. Так, зараз не знаю, що я в принципі 7 гектарів можу нагорати. Може зараз поїду щось поїм вдома. Можна буде поїхати, ще трошки соляри залю. Поїхати хоч кусочок можна буде вивороти. Це все на одному полі. Тут взагалі органочка шикарна вийшла. Все так брили взагалі не кидало, все так чітко ложило, капець. Так. Якось так, ладно, переїжджаємо на друге поле, зараз там далі включився. Якщо ні, то вже коли там буду, то тоді включуся. Всім привіт! Сьогодні я приїхав на город, де в мене була гречка, вирішив його раніше вигорати, а тоді далі горати в полі, того що поки він ще не засох, тут стільки. Боже, тиждень пройшов, яка гречку змолотив. Так що спочатку вигорив його, а далі поїдемо трошки ще в полі попрацюємо. Тут 20 сотих. Зараз по безстрачку. На тому городі, де гречка була, краще оралося, м'якше було. Тут твердіше. Закінчив я орати, отака от оромочка вийшлася. Непогано, в принципі. Може бути. На зиму піде. Думав, що їхати в поле, а там, де от зелене, то всьому її, коротше. Но не поїду, бо появилася друга робота, коротше. Так що сьогодні поле відміняється. Зараз їду додому. Поле вже поїдемо післязавтра, що буде погода, все нормально, вже будемо цілий день горати тупо в полі. Так що якось так, по кусочку, і стає все менше і менше. Вчора десь я, коротше, в полі, там 7, 2,4, 7,2 гектара.
виходить. Десь соток 60 я вчора вивернув. 7 гектарів. Так що роботи там ще дуже багато. Так, ну, вроді на зиму піде. Навесні брінками це все діло розіб'ється і буде лялька. Брили так особо великої немає. Воно не спіло засохнути. Якщо б вона ще постояла тижнів зо два під жарою, то вернуло би вже брило. А так змолотив і зразу майже я її виворов. Так, ладно, їду я додому. Буду десь в полі, включуся. Приїхав горати поле. Тут в мене 7 гектарів. Короче, буде де помахатися. Воно ще й не рівне. Ну як, кусок рівного, типа бухує, вийде. Кусок рівного і типа є ще кусочок з боку. Довжина десь метрів 300. Ширина метрів до 200 ширина. Це рівний кусок і там збоку ще клинчик невеликий. Я цього року перший раз, ну типа, тут три пая, короче. Паї находилися в оренді, цього року я їх забрав. Був ячмінь. Будемо пробувати його перевернути. Тут земля запресована така, що просто жопа. Клуб місцями тільки зверху робить, знімає корочку. Після города, звісно. Зараз буду пробувати трошки сраку заглибити, щоб вона не так вискакувала. Так, ладно, буде працювати. Вон туди, вон збоку вже є рокер. Буду працювати, по можливості буду включатися. Починаємо працювати. Перекинь, просто жопа. Короче, зараз я вивору оцей кусочок, от зелений. А тоді буду горати далі повздовж, як і починав. Тут я не знаю скільки. Соток в мене 50. Є. Може і більше, ніж 50. Так що вирішив я спочатку тут, а тоді вже щоб не махатися, все назовж буде оратися. Є такі місця, що плуг просто випригує з землі. Оренка приблизно десь 22-25 сантиметрів. Трошки я прислав. Вибачаюся, кашель. Ороночка десь 22. Ну, в середньому йде десь 22-25. А є місця такі, що взагалі випригує. Було 2 місця, що треба було примусове давати. Не міг нічого зробити. Вкатана тут. Камазами возили зерно. Дорога є вкатана. І на цій дорозі воно випригує. Все
цієї сторони якось трошки м'якший, для ця сторона то взагалі жопа. Твердій, бляха, просто капець. Так, ладно, буду я працювати. Десь потім ще включуся.